Вітаю всіх глядачів телеканалу «Віта» в прямому ефірі. Ви дивитесь програму «На часі». Сьогодні слова «війна», «біженці», «бронежилети», «тероризм» міцно увійшли у наш буденний лексикон, хоча ще півроку тому це було навіть важко уявити. Миролюбивим українцям доводиться швидко опановувати правила поведінки в умовах військової агресії, зовнішньої військової агресії. Згуртувалися і влада, і пересічні громадяни, і громадські організації. Як тривається робота на Вінниччині та що гальмує вирішення багатьох питань, нагальних питань, особливо, що стосується переселенців? Про це ми поговоримо з сьогоднішніми гостями студії, головою громадської організації «Гармонія» Раїсою Панасюк та президентом Міжнародного благодійного фонду «Без кордонів» Оленою Павловою. Вітаю вас, шановні наші студії. Сьогодні багато хто каже, і це дійсно от відверто, якщо говорити, Україна опинилася не готовою перед тими викликами, які перед нею постали. Передусім це стосується питання біженців. В Україні немає закону, який регламентує права біженців, але все ж таки на Вінниччину ті переселенці, які приїжджають, вони забезпечені і харчуванням, і тимчасовим житлом, і навіть отримують соціальні виплати. Тож, чи можна говорити про те, що, незважаючи на те, що немає закону, все ж таки переселенці, які тут зараз перебувають, вони ні в чому не мають потреби? Ну, фактично, як показав Майдан, як показали найближчі 5-6 місяців цього року поточного, українці дуже класно самоорганізовуються. Вони самоорганізовуються і починають допомагати один одному. І взагалі вінничани дуже гостинні. Ми знаємо, що жодного разу такого не було, щоб до нас приїхали в гості, а ми їх не чимось не пригостили, не прихистили, не надали того, навіть не поділилися останнім. Це у вінничан є, це він у вінничан в крові у українців. Тому на додачу до класної самоорганізації ми отримали сьогодні фактично дуже швидке вирішення питання по розселенню тих людей, які приїжджають і зараз продовжують приїжджати. Спочатку це був Крим, сьогодні це Луганськ, Донець, сьогодні це, можливо, навіть і продовжують приїжджати кримчани, коли вони розуміють, що ситуація не покращується. Але ми продовжуємо їх приймати, люди продовжують допомагати. І таким чином вирішується це питання, незважаючи на абсолютну відсутність законодавчої бази. На вашу думку, що гальмує процес прийняття, що заважає прийняття цього закону? І які, можливо, приховані ризики в ньому є, що його й досі не прийняли? Є проєкт закону, але він дуже такий, скажімо, складний. Тому що там дуже багато питань не піднімаються взагалі про внутрішньо переселених осіб. І, по-друге, не визначається різниця між біженцями і внутрішньо переселеними особами. Фактично, якщо на території Криму вже сьогодні ходить російська валюта, вже сьогодні висять триколори, і існує кордон, і існує окрема таможня, можна вже говорити про те, що Крим фактично зараз не являється територією України, скажімо так. І тому ті переселенці, які приїхали в лютому місяці і в березні місяці, з внутрішньо переселених осіб переходять в статус біженців. І до них вже застосовуються, скажімо, інше законодавство, до них застосовуються інші якісь законодавчі норми, вони попадають під інші акти, навіть якщо вони не визнані і сьогодні не признані на території України українським законодавством, то є Міжнародна конвенція ООН по правам біженців і внутрішньо переселених осіб. І за відсутності законодавчої бази ми б могли користуватися загальноприйнятими, скажімо, нормами. Але, на жаль, сьогодні чомусь центральна влада не дає алгоритм на місця, який дозволяє дуже швидко приймати таких людей, розселяти і ставити їх в певні рамки, тому що це теж дуже важливо. Коли ти не зазначаєш рамки гри, не зазначаєш правила гри, тоді ми граємо без правил. А гра без правил, ви ж знаєте, вона ніколи не приводить до виграшу. Мало того, це псує стосунки. Є така, до речі, дуже гарна мусульманська поговірка про те, що риба і гість починає пахнути погано на третій день. От для того, щоб люди з гостей перетворювалися на повноцінних членів спільноти, я думаю, що варто подумати про те, щоб цей алгоритм все-таки був, і він був задіяний, і тоді буде набагато простіше в рамках цього алгоритму діяти.
Рая, до громадської ініціативи «Допомогти біженцям» активно підключилися і ваша громадська організація «Гармонія». З чого все починалось і яку допомогу ви надаєте? Ну, можна сказати, що це сталося випадково, тому що одного разу мені подзвонив представник ОБСЄ, я здивувалася, звідки мій телефон, але, можливо, вони сказали, що в інтернеті знайшли. І вони мені задали запитання, скільки біженців взагалі в Вінниці. Я кажу, ну, я не знаю цю інформацію, але я можу взнати. І тут я почала телефонувати і в департамент соціальної політики, мене перенаправили туди, де проживають ці люди, це центр реабілітації Поділля і християнська община на Максимовича, де вже були, і ми поспілкувалися із Романом Шторгреном, і з пастором, і вони виявилося, вони мені сказали кількість людей, і в розмові виявилося, що є нестача харчування і таких побутових предметів щоденних. І я кажу, ну давайте ми якось згуртуємося і допоможемо. І тут виникла ідея, подзвонила Олені, і ми в інтернеті закинули таку інформацію. Ну я не думала, що з того вийде, що я стану неоголошеним координатором цієї дії. Тому що я, ну, але я дуже щаслива, що я долучилася до цього. А ще я щасливіша, що наші вінничани дійсно найкращі люди на землі. На гостині і просто не просто в гостині. Вони готові були віддавати останнє, вони були готові селити людей, віддавати своє житло, не просто один-два дні протримати. Кожен, якби телефонувало багато людей, які готові там, у когось є в селі хатина, у когось хтось навіть був готовий переселитися до батьків, а віддати свою ну, квартиру, але тимчасово, звичайно, тому що ну, ми розуміємо, щоб проживали сім'ї з дітьми. І тоді ну, цілодобово телефон дзвонив, і люди пропонували продукти, і ми вже думали, як скоординувати ці дії, тому що щоб не було одних предметів багато, інших замало. І тому якби постійно треба було на телефоні навіть зупиняти цю якби шквал пропозицій і шквал таких продуктів, тому що ну, вже оговорювали людям, що це ж люди будуть жити не тиждень, а можливо місяці, і потрібно, щоб ресурси розподіляти вірно. І ми як вже тормозили людей, казали стоп, давайте якось трошечки зупинимося, а потім будемо телефонувати вам при нагоді. І дійсно багато дуже речей привезли на Максимовича, навіть багато волонтерів збиралося, розбирали речі і відвозили в інтернати, куди це потрібно, тому що ну, було завалено. І зараз люди теж готові допомагати, тому що є вже переселенці з Луганської, Донецької області. До речі, я чула думку, що за рівнем надання допомоги біженцям Вінниччина одна з найкращих. І все ж, є така інша інформація про те, що переселенці з Криму, вони повертаються на півострів через те, що вони не можуть отримати житло, на яке розраховують, а також державні виплати в повній мірі. От як ви можете це прокоментувати? Державні виплати в повній мірі вони можуть затримуватися не через те, що вони їх не переоформили, а, скажімо, через те, що це прив'язано до діяльності певного банку. І з таким стикалися, я знаю, що стикалися переселенці з Криму, але я не думаю, що це така ну, загальна проблема і що її не можна якось подолати. І соціальні виплати, вони не можуть бути, скажімо, гарантією того, ми знаємо розмір соціальних виплат і знаємо обсяг тих коштів, які ми сьогодні витрачаємо на місяць, скажімо, на проживання. Навіть якщо соціальна виплата стосується там тисячі дві гривень, це можна прожити на цей мінімум, скажімо, там, ну, в селі. І то, якщо в тебе є певний перелік там, одягу, меблів і так далі. Але без працевлаштування, особливо працевлаштування чоловічої частини, скажімо так, переселенців, тому що переселенці з Криму – це великі сім'ї, це велика кількість дітей, і це, звичайно, тягне за собою велику відповідальність чоловіків. Якщо ми сьогодні звернемося до статистики, яку так само надало Управління соціальної політики, то до центру зайнятості з усього загалу людей, які сюди приїхали, звернулося 14 осіб і лише двоє працевлаштовані. Я розумію, що дуже складний перший період, коли ти приїжджаєш, коли ти не знаєш, можливо, ти повернешся і дуже багато там в тебе ж є якихось там майнових прав і, можливо, земельних, можливо, якісь ресурси. І ти розумієш, що тобі з цим всім доведеться попрощатися, тому що де-юре це вже інша країна, і ти вже маєш якось жити тут. Тому, відповідно, ти починаєш діяти. Ти починаєш працевлаштовуватися, починаєш заробляти якісь кошти.
І питання не в тому, щоб захистити їх і тримати їх доти, доки ми це зможемо. Ресурси, будь-які ресурси людські, вони обмежені. Так само, як і ресурси державні, вони обмежені. Питання постає в тому, щоб з людей, які є користувачами і набувачами якихось соціальних пільг, зробити повноцінних членів суспільства, які можуть працювати, які можуть самі себе обійти, які створюють там, скажімо, робочі місця, які врешті-решт починають платити податки тій державі, яка, як вони вважають, їм щось винна. Я вибачаюсь, але я за все своє життя, виховуючи там сама трьох дітей, я жодного разу не ставила питання, що держава щось мені винна. Тому що я розумію, що це питання руба, і воно для мене ж потім вийде, ну, дуже поганим боком. Тому що якщо мені скажуть, що я маю це здобувати сама, я втратила як мінімум дуже багато часу. І таким чином зараз в літній період достатньо багато, я так розумію, сезонних заробітків. І врешті-решт ми спілкувалися з татарами, вони говорили про те, що з кримськими татарами, тому що це для них принципово, що дуже багато з них якраз будівельники. Це, ну, сказати, що це професія, яка дуже затребувана, це мало сказати. Я думаю, що можна з професією будівельник завжди знайти нормальний заробіток, який дасть змогу прогодувати себе і свою родину. Тому до речі, от такі ситуація завдання з працевлаштуванням, яка склалася на Вінниччині, була дуже здивована радник Верховного комісара ООН у справах біженців, яка була на одному із засідань регіонального штабу, який опікується біженцями. Так що це дійсно дуже актуальне питання. Біженці, які приїхали на Вінниччину ще в березні і квітні, це були переважно кримські татари. Їх туди розселили на Скалецьку та на Максимовича. А також частина була в Дежинському артеку, дуже так, велика так, частина. Також була частина була в Подільському артеці, угу, що у Тульчинському районі. Саме в той час активно почали долучатися і громадські організації, зокрема Міжнародний фонд «Без кордонів», і ви розпочали ремонтно-будівельні роботи у гуртожитку у Нові греблі, угу, так? Це Калинівський район. Це Калинівський Скільки район. Вдалося зібрати гроші, який обсяг робіт було виконано? Сьогодні вже зібрано близько мільйона гривень. З них 821 тисяча – це вже витрачено на ремонтні роботи. 141 тисяча і 78 тисяч – це були металопластикові конструкції. Тобто, фактично, повністю в гуртожитку, триповерховому гуртожитку, повністю були замінені вікна на енергозберігаючі трипакетні вікна. І я, ну, дуже важливо, я хочу сказати, що я хочу подякувати всім підприємцям, підприємствам, організаціям, просто громадянам, які долучилися до збору цих коштів, тому що ми не витратили жодної копійки бюджетних коштів. І сьогодні на 90% вже завершені роботи. Я думаю, що ми в серпні місяці вже зможемо повністю переселити в гуртожиток людей. Там будуть і плити, електроплити, там буде і абсолютно вся побутова техніка, яка необхідна. І вони зможуть там достатньо комфортно проживати, тому що там буде гаряча вода, там буде каналізація, вже є каналізація, там будуть нові металопластикові вікна, я вже говорила. І далі вони фактично зможуть існувати там, ну, в достатньо комфортних умовах. Єдине, що, ну, залишається питання працевлаштування, тому що це сільська територія. Але я так розумію, що є дуже багато пропозицій навіть від організацій, які знаходяться в інших районах. Вони готові, якщо вахтовим методом, вони готові возити чоловіків на роботу. Знаєте, в цій ситуації дуже важливо, щоб, ну, якби, хто б де не жив, це якби наша держава. Да? І коли звучить, що держава мені винна, ну, в принципі, то ми є держава. Ну, мені якби завжди якось дивно, що люди опосередковано відносяться до держави. Ну, держава – це ми, це кожен з нас. Той, хто виставляє претензії, подумає, що ти в цій ситуації міг би зробити для такого, як ти, або сам для себе. Ну. До нас приєднався глядач. Давайте послухаємо його запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. У мене такий вопрос. Представтесь, будь ласка, як вас звати? Мене звати Катерина. Такий вопрос. В останнє час появляється немного в інтернеті, в частності, інформація про те, що біженці з Восточної України, які прибувають, вони не завжди, скажімо, лояльно, не завжди з розумінням відносяться к тим, хто їх приймає. Тобто, по-різному налаштовані люди, так? Да, то есть есть позиция, что вы нам должны, вы нам обязаны. Другая позиция, например, вот рассказывают были случаи, что там я эту хохлябскую мову не люблю и так далее. В
сталкивались ли вот в Виннице, в частности, с такими беженцами? Если да, то какая была реакция? И вообще проводится ли какое-то отфильтровывание таких людей? Потому что говорят, что вот есть опасность, что могут те же самые террористы, сепаратисты под видом беженцев проникнуть уже в другие области. Ведется ли такая работа? Це психологічна підтримка, що надається вашій організації? Це психологічна підтримка, і це, перш за все, це чіткий алгоритм. Я думаю, що якщо ще буде третя або четверта хвиля біженців, тому що невідомо, як складеться ситуація, ми бачимо, як затягуються дії на Сході, потрібно виробити чіткий алгоритм тим структурам соціального спрямування, які приймають біженців. Ми, на щастя, не стикалися з таким хамськими поведінками. Можливо, тому що є чіткий, ми ось це можемо, це може фонд, це фонд не може. Якщо цей фонд може, значить, ви тоді погоджуєтесь і підписуєте, скажімо, угоду, да, там, на отримання тієї ж благодійної допомоги, на отримання соціальної якоїсь пільги, на отримання якоїсь психологічної допомоги. Але у вас є зобов'язання, скажімо, там, через тиждень ви маєте стати на облік в центрі зайнятості. Далі через два тижні ви маєте шукати роботу. Є міжнародні правила, за якими працюють з біженцями. Якщо люди з Донецька думають, що вони приїдуть зараз у Росію і там їх будуть з відкритими обіймами приймати і в центрі Москви їм дадуть квартиру, то я більш ніж впевнена, що цього жодним разом не відбувається. Мало того, ми моніторимо інтернет-ресурси, мережі соціальні, які пропонують людям, які виїжджають в Росію, які пропонують певний час там пожити у них. Жоден з громадян Росії не пропонує своє власне житло. Є або соціальні якісь заклади, які вони і то там тиждень-два. Далі або це малонаселені території, Чита, Магадан, будь ласка, там на ПМЖ отримуєте громадянство. При тому вас ніхто не працевлаштовує, це абсолютно якби ваша справа. Ніхто вас навіть в центр зайнятості не ставить і пільг ви не отримуєте. І поки ви отримуєте громадянство, то це абсолютно ваша проблема, за що ви будете жити. Розумієте? А тут всіх приймаємо, всіх якби готові допомогти, а відношення може бути різне. Ну, я чула, кажуть, що це випадки. Одна третина тих, які прибувають з Донецької та Луганської областей. Загалом люди добре налаштовані на вінничан і оцінюють їхню гостинність. Це дійсно так. До речі, за останню інформацію, з Криму до Вінниччини приїхало десь 467 біженців, а зі Східної України десь 410. І, до речі, кажуть експерти, що ця кількість значно більше вдвічі, а то й втричі більше. Чому? Тому що люди бояться просто ставати на облік, адже бояться помсти з боку сепаратистів. Отака ситуація дійсно складна. Самотужки. Є такі теж у нас волонтер фонду. До неї приїхала мама з Луганська, свекруха з Луганська, сестра. І вони нікуди не зверталися, тому що вони просто їдуть до родичів. Вони якось самотужки вирішують це питання. Самі там стають на облік або починають шукати через знайомих роботу. Багато хто про це влаштовується. І нормально себе тут почувають. Ми ж нікого не утискаємо. Я думаю, що таких випадків взагалі в Вінниці не було. Ресурси, я думаю, вистачить. Головне, дійсно, зупинити в собі якісь агресивні думки. Тому що воно ні до чого гарного не приводить. Воно тільки розбурхуєш вогнище, коли довго підкидаєш, воно починає палати все більше. Потрібно розуміти це. Розуміти, що ми дійсно, земля у нас одна, держава одна, і якщо ми об'єднаємось, то ми тут зробимо Не треба сприймати Україну в якості всього. Споживача, правильно? Ну, звичайно. Просто потрібно любити цю землю. Де б ми не були, з Луганська, з Вінниці. Просто ми ж в одній країні. Я не розумію, чому така агресія пішла. Я розумію, що це накручується навмисне, штучно. Але потрібно, щоб люди почали відкривати свої очі і бачити реальну ситуацію. До речі, одним із проєктів фонду «Без кордонів» є те, що ви закупили 80 бронежилетів для військових медиків. Собівартість їхня була 1000 гривень, хоча я не розумію, були слова міністра оборони, який сказав, що мінімальна вартість бронежилету – це 4000 гривень. Ці жилети відрізняються між собою за функціональністю? 942 гривні обійшовся бронежилет. Виготовляли його в складчину, скажімо так, тому що вінницькі підприємці пошили чохли для бронежилетів, але фактично вони взяли кошти тільки за матеріал. Тобто вони не взяли кошти за роботу. Ну, навіть якщо б вони взяли кошти за роботу, я не думаю, щоб це було 4 тисячі.
металеві конструкції ми закуповували у Житомира. І далі ще захисні пластини. Тобто я міряла цей бронежилет. Чесно, я б не пройшла в ньому, напевно, і 200 метрів. Він важить 14 кілограмів. Він дуже важкий, але нашим хлопцям він там все одно допоможе. Він 4 класу. Пластини були відстріляні на форті, тобто вони пройшли випробовування. І за якість цих бронежилетів фонд відповідає. І вони були передані військовим медикам, тому що зараз працює 4 бригади нашого воєнного госпіталю, військового госпіталю. Вони працюють в зоні АТО, і вони теж попадають під обстріли. І я знаю, що зараз, коли транспортують хлопців санавіацією, то бронежилетами виставляють навіть підлогу у літаку, для того, щоб просто не прострілювали його. До речі, сьогодні вночі загинув ще один боєць Нацгвардії, вінничанин, так що... Це дуже актуальна тема щодо бронежилетів, і воно повинно вирішуватися на рівні держави, не тільки громадські організації. Час нашої програми добігає кінця, щоб ви побажали всім вінничанам цей складний, скрутний час для України. Ну, триматися, не здаватися, вірити. Зараз уже ми всі все знаємо і навіть знаємо забагато, але нам так не вистачає віри. Ми маємо вірити в те, що все буде добре. І я ще раз хочу подякувати усім вінничанам за те, що вони такі активні, за те, що вони так активно долучаються до питань і переселенців, і до питань біженців, і до питань військових. І у нас все вийде обов'язково, тому що нас багато, тому що ми всі разом. І якщо ми всі разом, то у нас все вийде. Однозначно. Я бажаю всім миру. Тому що сьогодні, як ніколи, це актуальне питання. Ми всі розуміємо ціну цього слова. Миру вам в душі, миру в вашій оселі, щоб всі були живі, щоб повернулися хлопці, які пішли захищати нашу землю, щоб ми всі їх дочекалися і щоб ми мали в душі любові, якої б вистачило на всіх. Щоб ми об'єднувалися, тому що тільки об'єднані люди можуть творити добро, творити щастя і радість навколо себе. Я переконана, що все так і буде. Дякую вам, шановні телеглядачі, що були з нами. Це була програма «На часі». До нових зустрічей.